Привіт, мене звати Руслан Садиго, я працюю в Івано-Франківському офісі. Ніби я technical leader зараз, та? Точно не пам'ятаю вже хто. Офіційно, та? Тобто, хочу вам зараз розказати про автоматизацію, яку ми робили для тестування для одного клієнта минулого року. Проект був доволі цікавий. На жаль, він успішно закрився, в клієнта закінчились гроші, але ну, тобто він був доволі успішним. І з одної таких там, скажімо так, фінальних серйозних фіч, які ми давали для quality assurance, була автоматизація end-to-end тестів. Так як UI-ка була написана на Angular 1.4, там щось там бла-бла-бла, відповідно, рішенням було заюзати протрактор. І в цій презентації я буду розказувати вам не так більше як про трактор, як взагалі про те, як відбувалося флоу, тобто що ми починали, чим ми закінчували. Ну і, звичайно, там кілька слів про специфіку про трактора та для автоматизації. Ну, адженда буде наступна. Ми зараз розглянемо перше, яким все ж таки було завдання. А потім ми подивимося, як розвивався код для автоматизації та тест-кейсів. Там буде кілька етапів, буду показувати код. Коду буде, до речі, трошки багато. Тому будьте уважні, пильнуйте. Також поглянемо, яка була структура на проєкті, і відповідно от якраз специфіка про трактора, тобто які такі common штуки, які в принципі на інших проєктах можливі, з якими ми зіштовхувалися та як ми їх вирішували. Отож, починаємо з завдання. Завдання було наступним. Тобто, в нас був менеджмент певних entity та адмінка свого роду. І в принципі, в нас було дуже багато скрінів схожих. Та? Тобто, в нас було там був грід, були якісь там тайтли, зверху була менюшка, там були якісь екшени. І в тому чи іншому скріні повторювалися ті самі елементи. І насправді, з точки зору імплементації, вони теж були common компонентами на рівні Angular, просто вони були доволі мачурними, щоб там закрити різну конфігурацію і різний appearance. До речі, якщо в когось будуть якісь питання по ходу, тобто можете задавати їх одразу. Тобто завдання доволі поширене. Тобто я був на кількох проєктах, і дуже часто, тобто, ці в'юшки, тобто, якщо є якась адмінка там з грідами, ну практично скрізь є. Тому, в принципі, такий approach, який буде зараз продемонстрований, ну, make sense заюзати не тільки там для автоматизації з протрактором, але і для, ну, тобто, будь-які інші мови. А зараз ми будемо говорити, тобто, з чого я починав. І чим я закінчував, та? Тобто, от як поступово код розвивався, цей розвиток цього коду десь був протягом півтора тижні. Та? Тому, але там, ну, наприклад, кожні 2 дні десь приблизно була якась там зміна, про яку ми зараз будемо говорити, та? Яка впливала на структуру проекту і на багато інших якихось quality атрибутів та цього проекту. От, наприклад, як виглядає елементарний тест-сьют з одним тестом, та ми тестуємо той самий грід. От якщо подивитися вгорі, тобто в нас ось тут є кнопочка Bulk Delete, та? Тобто можна вибрати кілька entity або вибрати всі, використовуючи чекбокс на хідері, і потім їх видалити. Та? І ось тут ми перевіряємо, тобто, чи ця кнопка enable-ться, disable-ться, та? Тому що якщо нічого не вибрано, то відповідно, вона повинна бути задісейблена. Ну і тут зразу, тобто, починаються приколи, та приходиться там хардкодити, наприклад, шлях до сторінки browser.get. Потім ми, використовуючи протрактор селектори, та можемо доступитися до елементу по CSS-ті, та і подивитися, чи він заенейблений, і чи значення enabled стоїть false. Та? Зараз ми не говоримо про протрактор та, в такому, якомусь такому доволі детальному рівні. Та? Можу зробити степбек, сказати, що протрактор побудований на основі
Selenium, та це обгортка над Selenium. Він дає легку можливість доступатися до Angular, до елементів за допомогою, скажімо так, фіч Angular, да? Можна там по репітеру піти, можна по моделі взяти. Тобто різним чином ти можеш доступитися до елементів. Та? І найбільш цікаве те, що протрактор доволі розумний в тому плані, що якщо Angular виконує якісь задачі, він нічого не робить. Тобто він має механізм, який може чекати і тому подібне. Але про це я не дуже буду Ну, тобто суть цієї презентації не в цьому, тому що це все можна дуже легко там за кілька годин почерпнути просто в інтернеті. Та? Переглянувши, що таке протрактор. Та? Ми зараз говоримо трошки про іншу річ, от як розвивався код. Та? На JavaScript для автоматизації певної аплікації. Та? І от наступний наш крок був, наприклад, взяти хідер нашого гріда і щокнути на першому з них, який має чекбокс. Та? І потім подивитися, чи після щеличка, коли всі вибрані, наш bulk delete стає заенейблений, потім ми щелкаємо знову і дивимося, чи він дисейблиться. Та? Тобто ми повністю перевіряємо флоу. Така елементарна операція, та? Але тут вже є свої нюанси. Тобто ми юзаємо захардкодовані value. Ми напряму беремо доступ до якогось певного елемента в домі завдяки class name. Та? Тобто оці вже нюанси, відповідно, вилюються зараз в недоліки. Та? Але що ж буде перевагою? Перевагою буде те, що доволі швидко можна отримати як мінімум якийсь тест-кейс, який вже буде працювати. Тобто воно дуже прикольно, тобто коли там накидав пару рядків коду, і вже там відкривається Chrome, вже там щось автоматично щелкається. Ну, тобто до цього можна досягнути буквально там за годинку-півтори. Та? Але тут виникає дуже багато але, тобто багато проблем. Тобто читабельність власне коду, та readability, тобто прочитати і зрозуміти насправді, що воно там робить, коли там тест складніший, та коли там не перевіряємо просто один чекбокс і одну кнопку, та, а там складніший UI і набагато складніший інтерекшн. Воно буде все усугублятися з часом, і ваші тести будуть дуже при такому підході великими, і буде доволі тяжко розібратися, що все ж таки тестується, та, і яким чином. І не дай Бог там щось зміняється, там, наприклад, там девелопери вирішили там репітер поміняти або модельку поміняти, а ви вселектали елемент по модельці чи репітеру, чи класнейму, та? І вам приходиться бігати і все там відповідно апдейтувати по всіх тест-кейсах, де використовуєте цей елемент. Ну і звичайно, можливо реюзати код, та? Але це копіпаст. Тобто тут без варіантів. Ну і так воно виглядає, та? Тобто така якась елементарна схемка. Ми бачимо, що ми маємо тест-сюти, і ми напряму використовуємо, доступаємося до протрактор елементів, виконуємо якісь low-level action та кліки там, і тому подібне, і напряму робимо assertion, та? Expect, та? JSON-овський. Є якісь питання, можливо? Поки все ясно, вроді. Окей, добре. Ну і тоді наступним кроком було все ж таки славнозвісний PageObject Pattern попробувати якимось чином заюзати. Та? Подивившись на сторінку, та що я основне бачу? Grid. Ну окей, значить grid. Пробую створити якийсь пейдж, який працює суто з грідом. І ну, тут ми не говоримо там про там, можливо там реалізацію, можна було це, не говоримо там про ОП в JavaScript, це можна було зробити більш оптимально, але наразі, тобто, фокус такий. Та? Ми визначаємо, наприклад, на рівні класу певні філди, та? Які насправді будуть елементами, які вибираються протрактор-селекторами. Та? І як ви бачите, тут ці елементи насправді не статичні property, та? Ну, тобто не статичні, а не variable. Та? Тобто вони задефайнені як getter функції. І тут вже питання до вас, щоб вас трошки розворушити. От хтось може сказати, от чому тут задефайнені
ці селектори як функції, а не просто var там равно element by CSS і бла-бла-бла, так? Ну, можливо, щоб можна було передавати селектор динамічно. Ну, там в деяких місцях я і передаю селектора динамічно, але тут суть не така. Та? От, наприклад, якщо ми подивимося от на код, та? Тобто ми експозимо там вищого рівня функції, та? Які працюють з цими елементами. Та? І по нашому тест-кейсу можливі якісь маніпуляції з домом, наприклад. Та? Тобто щось з'являється, щось зникає. Та? Тобто. Ще якісь варіанти? Ну окей. Тобто суть така, якщо їх визначати через variable одразу, коли в нас ініціюється оцей інстанс цього класу, та, селектор одразу піде в DOM, в той поточний стан, і спробує знайти цей елемент. Уявімо самі, що в нас є якийсь тест-кейс, який викликає якийсь confirmation pop-up. І ми дефайнимо ще, крім grid-сторінки, там якийсь wizard control. Та? І на початку тест-кейсу ми ініціюємо цей інстанс. І він одразу спробує зайти і знайти його. Та? Коли ж ми юзаємо такий підхід, і коли ми кажемо, що там, наприклад, після якоїсь дії з грідом, ну, ми знаємо, що з'явиться pop-up, і коли ми кажемо там pop-up клікнути на confirm, тоді, коли саме ми скажемо це, та? Тоді піде в той самий момент і вибереться цей елемент через get функцію, і він знайде його в домі, і тоді буде нормальний інтерекшн. Тому важливо ці речі робити динамічними весь час. Та? Тому кожен раз, коли ми до цього елементу доступаємося, важливо в той самий момент часу іти і шукати його в домі. Та? Ну і таким чином ми це, в принципі, ховаємо. Та? Тобто тут в функціях ми ховаємо те, що цей наш елемент насправді динамічно шукається кожен раз. А, зрозуміло, якісь питання? Ну і тут зрозуміло, що набагато прикольніше вже оперувати цими high-level функціями насправді. Та? Тому такі якісь речі та, в самому тест-кейсі перетворюються в більш читабельні. І в принципі сама кількість коду зменшується. Тобто про переваги, якщо говорити. То вже зрозуміло, що ми вирішуємо цю проблему, не дай Бог, там щось міняється, якась пропертя. Та? Ми пішли, тільки в одному місці її змінили, та? Тобто селектор. А більш, ну, знову ж таки, читабельність коду. Та? І ми поговоримо про це пізніше, але ми вже даємо варіант та можливість того, що ми можемо завдяки оцим методам заховати якусь складнішу логіку. Я покажу на прикладі далі, яким чином test suite буде залишатись lightweight, а комплекс логіка буде розподілятися по цих контролах. Та? Ну, до недоліків можна віднести те, що в принципі на це потрібен час. Та? Якщо вам там менеджер каже, що типу, треба все на вчора, ну, напевно, що треба якось попередньо домовитись про те, що так неможливо, на все потрібен час, і там якийсь там мінімальний набір цих об'єктів треба імплементнути. Тобто і на це потрібно там мінімум тиждень, та, ну, в залежності, яка аплікація. Та? Тобто це попередньо має проговорюватись. Та? Тобто, якщо це робити все по феншую, не так зразу валити, як в попередньому варіанті, то треба це брати до уваги обов'язково. Наступний крок. Попередньо я був використав та сказав, що в мене є тільки grid page. Та? Тобто я зразу туди, в цей page, пхав всю логіку там абсолютно. Та? Потім я додивився, що в мене зверху є фільтр. Та? Ми можемо повернутися. Можливо, мені треба було. Отут є в мене фільтр. Та? І цей фільтр знову ж таки повторювався. В багатьох місцях. Потім я додивився, що в мене ж тут є ще зверху і ще навігація. Та? І, тобто я зрозумів, що оцей grid page мені моїх проблем не вирішує. Тобто все рівно тут буде нагромаджено багато коду і тобто не буде якогось логічного розподілення та, цього коду. І про що йде мова? Тоді я перетворив той grid page просто в control. Я сказав, що цей grid page, який працює суто з грідом, це і мій control. І
Відповідно, я створив ще собі, наприклад, policy grid header, та, в нас ось тут є. Це є контрол, який відповідає суто за interaction в хідері. Фільтр – це, відповідно, interaction тільки по фільтру. Та. І тут є в мене такий ще конфіг, який, в принципі, був потрібен для того, бо ми ранили, тобто у нас був наша UI-ка могла ранитись на локальних JSON-ах і на сервері, та? Тобто воно там впливало. Плюс base page, він там вмів ту логіку, яку там відкривати сторінку, та? Він же вмів це робити. Ну і ми тут ще плюс з конфіга, та? Ми витягали лінки на policy, наприклад, та? У нас була Entity Management сторінка для policy. Та? Ми витягали адресу до гріда і до візарда, щоб створювати нові entity. Та? Таким чином там base сторінка знала, як там переходити на ту чи іншу на той чи інший скрін. Та? І ось тут я ініціалізовую хідери. Та? Тобто кожна сторінка буде мати свій хідер, буде мати grid і буде мати свій фільтр. Та? І плюс гріду я кажу, що от ти будеш мати такі колонки, та? Тобто, перша твоя колонка це є просто чекбокси, а друга колонка це є там, наприклад, policy name, та, і по ньому є дефолтний сортінг. Тому що я в деяких варіантах, ну, тобто були такі тест-кейси, де я перевіряв, наприклад, та, який дефолтний сортінг, який ми відкрили. Чи він співпадає з тою метаінформацією, яка задана тут в конфізі, чи ні. І відповідно вказуєш там потім, яка там action колонка, да, де є там edit, delete і тому подібне. Та. Ну і все. Тобто наразі ми вже експозимо page, який має header, який має grid і свій фільтр. Та. І відповідно, яка перевага цього? Та. Я часто працюю на UI і я дуже люблю робити структуру проекту, код, який якимось чином відображає те, що є на UI. Та? От подивившись на сторінку, ну, ось на цей код, ми можемо чітко бачити, та? Що кожна наша сторінка складається з трьох великих контролів. І насправді воно так є, якщо відкрити аплікацію. Та? І тому це, в принципі, пришвидшує якийсь рампап. Наприклад, якщо ти там кодив там півроку назад, вернувся до того коду, ти швидше там розберешся в тому, або якщо приходять нові люди. Плюс інша велика перевага цього є, що якщо у вас є достатньо хороше написані контроли, у вас є ці контроли згруповані в PageU, тобто PageU побудована на базі цих контролів, писати нові тест-кейси можна дуже швидко. Тобто, ну, деколи це доходить до там буквально, ну, якийсь тест-кейс простіший, там можна за 5 хвилин один manual тест-кейс перевести в автоматизований. Ну, недоліки знову ж таки, на це потрібен час. Тобто, щоб цю всю річ імплементнути, зрозуміло, потрібен певний час. І тут є наша схемка та простенька. Тепер ми бачимо, що тест-сюти напряму не юзають, не доступаються до протрактор елементів і не працюють з low-level екшенами. Вони роблять тільки асершени. Вони працюють тільки з пейджами напряму. А пейджі, в свою чергу, абстрагуються та. І використовують можливість контролів, щоб туди там викласти основну логіку, та? По інтерекшену. Плюс контроли в мене мали там inheritance. В мене, наприклад, наприклад, в мене був стандартний select, та? HTML-івський, і був мій кастомний. В деяких випадках мені треба було кастомний. Мені треба було закрити той і той. Я там робив, наприклад, base select, який там, ну, зрозуміло, що визначається, як можна вибрати, як взяти, що є в ньому функція, там взяти поточно вибраний, а вже як от вибрати, та, і що є опцією, а що є самим контролом, вже визначав в конкретній імплементації. Та. Тобто там ще в контролах була своя ієрархія, і тобто завдяки оцим леєрам, та, можна розподіляти логіку таким чином, що код залишатиметься lightweight, прозорий, і якусь комплексну логіку можна розділити між цими леєрами. Та? Питання, можливо, якісь є. Окей. Добренько. Тепер комплекс контролю, тобто те, що я говорив. Тобто можна захайдити якусь комплексну логіку. От, наприклад, в мене є, так я приближусь, окей. В мене є фільтр. Та? В ньому тут справа є date from, date to.
Насправді це є два дейтпікери. Дейтпікер, відповідно, яким чином працює? Що ти по ньому клікаєш, з'являється дропдаун, ти можеш там ходити вліво-вправо, потім клікає знову по числу, воно там вибирає, і клікнути треба назад, щоб воно сховалося, та, і заапплаялось. Ну, доволі складна логіка, та, багато там дом структури. І, наприклад, ось, щоб це все написати в фільтрі, та, я додав додатковий клас, який описує ту всю логіку. Ми частково його розглянемо в подальшому, цей дитпікер. Але ось тут, в грид-фільтрі, тобто я працюю тобто з якимись такими high-level штуками. Та? Я кажу, що у мене є StartDate, тобто це from, і це є DatePicker, який вибирається ось таким от селектором. Та? Тобто йому, цьому DatePicker, треба сказати, який там base-елемент є. Та? І це ми вказуємо DateFromPicker. Та? І відповідно, ми знову ж таки видаємо нагору, там, де буде використовуватись на рівні сторінок і цих контролів, та, видаємо просто верхнього рівня методи, та, які працюють вже просто з тим дейтпікером. Ми кажемо, щоб випрати ну, якусь дату, нам потрібно просто колнути на рівні оцього зініціалізованого дейтпікера, там select date, та, і щоб вибрати відповідну дату, ми вибираємо просто selected option. Та. І ніби все. Тобто, ось таким чином ми робимо ієрархію цих контролів, і все ж таки стараємося працювати з цими high-level методами. Ну, як я сказав, тобто будуємо ієрархію, інкапсулюємо складну логіку. Мінімум, точніше, недоліком може бути те, що в нас ієрархія може рости дуже швидко, вона може ставати доволі складною, якщо проект є доволі складним, та багато UI-них елементів, вони там по-різному працюють, UI-ка дуже насичена цим всім, і тут треба якогось, тобто там senior guy, який би за тим дивився і міг підказати, та, щоб все ж таки якось тримати оцю тенденцію, якийсь reasonable баланс між тим, щоб завалити весь код в один контрол, і щоб розподілити той контрол, та, на кілька. Тому, та, оце такі з недоліків, можна тут назвати. Ось тут є такий ще один код. І, можливо, тобто, хтось може здогадається, навіщо, наприклад, в другому варіанті я вертаю просто this. Та? Тобто, це є вирваний кусок з ось такого контролу, та? Тобто це один з методів ось цього контролу, наприклад. Та? І навіщо там повертати самого себе? Ну, це чайнінг, щоб можна було послідовно викликати команди. Так, правильно. Тобто я був зіштовхнувся з проблемою, що мені приходиться повторювати, та? Наприклад, той самий фільтр. Мені там треба засетити, наприклад, search condition, там якусь ще групування, дати, і мені треба повторювати policy, page, grid filter, policy, page, grid filter. Ну і відповідно, використовуючи цей підхід, знову ж таки, ми можемо набагато простіше, тобто, будувати ці конструкції. Наступний крок, тобто, специфікації. Інша проблема, яка була, та, що наші тест-кейси далі працюють напряму з експектами. Так? Тобто це не є гріхом, але приходиться там, наприклад, перевіряти, робити майже ті самі експекти, просто з іншими кондишенами дуже часто. Ну і відповідно тест-кейс там виростає, стає великий. Та? Як це побороти? Боролися ми завдяки специфікаціям, які приймали до себе контроли сторінки і вміли робити, наприклад, у нас є фільтр, і він міг перевірити по заданим параметрам, чи збудувати відповідні там flow expectів і перевірити там стан. Та? Наприклад, фільтр ми передавали там search, option, start date, end date. Та? І на кожен з цих речей ми будували expect. І таким чином, тобто, один метод міг виконувати одразу 4 експекти. І відповідно по коду, ось тут, наприклад, та? В нас був такий кейс, що нам треба було, тобто, в фільтрі був stickiness. Що це означає? Те, що коли ми
на якомусь гриді робимо якісь зміни та фільтри, йдемо на іншу сторінку, вертаємося, ці зміни мають залишатись та ресторитись. І, наприклад, це ми робили. Тобто, ізначально ми заходили і дивилися якісь дефолтні значення фільтру. Та? Тобто, ось цим от колом, оцим верхнім, grid spec, та, check filter values, ми зразу виконували 4 експекти. А потім ми оцим вже чином спрощеним сетили якісь нові значення. А потім тут ми виконували перехід на wizard. Тут перевіряємо, чи на wizard пішли. Кінцелюємо wizard, дивимося, чи сторінка відобразилася. І тут перевіряємо знову новозасетані значення для фільтра. Та? Тобто ті, які були попередньо до переходів на іншу сторінку. Та? Чи він заресторився? Тобто доволі просто, багато експектів виконується, та? І ми не засоряємо ось цей от, ну, сам тест-кейс. Ну, але тут ми трошки грішили, виконували все рівно експекти, якісь такі мінімальні, напряму. Тобто до переваги тих, що код перевикористовується. Використовують, ну, тобто ми вовкаємо, як я сказав, багато асертів одним method call. Читабельність, відповідно, тест-кейсу виростає, бо менше рядків. І тут був такий дуже цікавий нюанс, правда, ми до нього не дожили, але у нас були класні QA, які були доволі ініціативними. Та? І в теорію, тобто оці тест-кейси можна дуже легко рев'ювати, наприклад, дивитися, чи вони мачаться з manual тест-кейсами. Та? І можна там сказати, там, наприклад, manual QA, який там трошки цікавиться програмуванням, там, наприклад, порев'ює ці штуки, які я зробив. Та? Деколи там QA виявляє ініціативу переходити в automation. Та? Коли ми маємо, наприклад, пейджі, ми маємо контроли, ми маємо специфікації, ми можемо знову ж таки ще швидше писати тест-кейси. І відповідно, якщо є нормальна документація, якщо QA-інженер більш-менш толковий, якщо він виявляє ініціативу, можна йому дати пробувати навіть автоматизовувати деякі manual тест-кейси. Ну, це, звичайно, при умові, що все доволі нормально інструментовано, можна будувати будь-який інтерекшн. Тобто в теорії це можливо. І це є плюсом, в принципі, та? Тому що воно стимулює розвиток всієї команди і переводить на новий рівень кооперацію. Ну, знову ж таки, з мінусів це час на імплементацію. Якщо подивитися в загальному, тобто тепер на поточну структуру, тест-юти в нас вже стали абсолютно незалежними. Та? Тобто в нас всі оці low-level штуки виконуються на кілька леєрів нижче. В теорії, чим це може бути ну, в принципі, це добре. Да? Ми абстрагуємося, тест-юти у нас дуже легкі і тому подібне. Та? В теорії, можливо, десь колись часом якийсь проект буде переписуватись там, на якийсь інший UI, та? Ну, на якийсь інший фреймворк. І можна, замінивши там на рівні контролів і специфікацій, якусь логіку тест-юти лишити ті самі. Ну, це ну, при умові, що UI там залишається такий самий, там, та? Але міняється фреймворк імплементації. Та? Тобто це в теорії можливо. Це дає плюс, тобто для міграції, для саппорту проекту в подальшому. Та? Ну, і, звичайно, ця абстракція, я казав, тобто додаткові левели, вони розподіляють логіку один між собою. І, ну, тобто це є великим плюсом. Питання. Бо ми будемо переходити до структури проекту. Нема. Нет. Окей. Добре, Project Structure. Та? Тобто ми зараз розглядаємо маленьку директорію E2E Tests. Та? Ну, сама веб-апа була більша, звичайно. Тобто в нас була якась там директорія вгорі Common, яка мала там різну конфігурацію для різних сторінок. Плюс та конфігурація, яка відповідає за те, що робити при раненні на локальній машині, на JSON-ах чи там на сервері. Також у нас були контроли, controls, та, тобто це ці контроли, які є базою для створення пейджів. Тобто ну, вони стояли окремо.
І тут є структура, яка практично дублюється, та? Тобто, ну так з першого погляду, це є PG, є специфікації, тести. Та? Ну, логічно, тобто, якщо я там маю page policy чи page sensor, та? То відповідно на неї повинна якась бути специфікація, та? І відповідно на неї повинен бути якийсь тест. Ну і таким чином, тобто там ще кожна з них має там всередині свої файли, тобто це є по гріду і по візарду, бо там зазвичай, тобто коли був грід, то відповідно був відповідний візард, щоб створювати, populated entity в цьому гріді. Тобто тут якісь є такі дуже common, тобто специфікації винесені в корінь, це grid spec, або як base сторінка, та, яка вміла там відкривати, переходити на візард чи переходити на грід. Чи тримати конфігурацію адресу скріна на грід і візар, та, і інші якісь там заморочки мінімальні. В тестах в нас це все було розписано, в корені був логін тест, та, який відповідав за те, щоб зробити логін в аплікацію. Та. Про нього ми знову ж таки ще поговоримо. І тепер от ми вже нарешті дійшли до того етапу, та, коли ми будемо говорити про специфіку, про трактори, та? Тобто ви зараз побачили, як розвивався код, як відбувалася еволюція цього коду. А тепер попробую закрити якісь такі штуки, які теж доволі тяжко було зробити протрактором, і які, в принципі, я думаю, що будуть мати місце, ну, там, в переважній більшості проєктів, які спробують заюзати протрактор. Про трактора все доволі дуже цікаво працює. Ну, JavaScript, все асинхронно, все класно, так? Коли ми будуємо там, наприклад, в TestUt, там клікнути на то, чи взяти, наприклад, текст лейбочку, текст сам такий, і потім там заекспектати, що там, наприклад, текст цієї лейбочки співпадає з expected value, все ніби здається окей. Та? Все працює, все класно. Але потім в один момент щось починає не так працювати. Особливо, коли почалися будуватися ці комплексні контроли, тобто щось десь не клікає потім, щось десь не робиться. Та? Тобто і тут треба було все ж таки, ну, тобто перебудувати свій розум, тобто на те, що все проміс. Абсолютно кожен кол, який працює з елементом вибраний протрактор селектором є асинхронним. Експекти теж вони підтюнені на Jasmine, да, для протрактора, таким чином, що вони можуть чекати на виконання і підтримують цю асинхронність. Але тобто, особливо, коли міняється DOM, там виникали проблеми такі. І оцей славнозвісний дейтпікер, про який я казав, що ми повернемось, та, нам треба було оцей текст. З поточною датою вибраною треба було на ньому клікнути, з'являвся попапчик. З доступними датами на цей місяць треба було вибрати дату або там поскролити вліво-вправо. І, наприклад, закрити його назад та щовкнути по цьому звичайному текстбоксі, щоб він зіаплаївся. Та? Ну і, наприклад, щоб будувати цю структуру, треба було робити chain промісів, та? Щоб дійсно вертати deferred проміс на верхній рівень. Щоб можна було просто однією командою select day вибрати там, наприклад, 10, та? 10-й день вибрати, та? Щоб можна було це імплементнути і заховати оцю комплексну логіку за оцим звичайним методом. Та? Тобто і тут, наприклад, ми щолкаємо, тобто перша команда, ну знову ж таки, ми не говоримо там про як оптимально зробити чейнінг промісів, та? Просто дивимося, як це було. Тобто перша команда це те, щоб відкрити його, та? Нам треба по точній даті клікнути, робимо клік, потім дивимося, чи та опція існує, да? Якщо там, наприклад, забули там 32, та? Ну нема такого дня, там, чи 31, або якщо лютий, та? Ну зрозуміло. Та? Тобто дивимося, чи ця опція є. Якщо ця опція є, тоді по ній клікаємо. Це конкретна клітинка там в місяці. Та? По ній клікаємо, після кліку ми знову ж таки чекаємо, щоб той клік виконався, і після нього ми щелкаємо на текстовий бокс, щоб наша випадайка з днями місяця зникла і нова вибрана дата заплавилась. Ну, тобто є такий от chain, та він будується, і на фінальному кроці ми заповнюємо дефери, тобто це виконуємо проміс, та? Робимо resolve.
промісу. І от таким от чином, тобто були такі місця, де були там, от, там по 5 вкладень, та, приходилося робити, щоб дійсно заекспозити такий простенький метод, наприклад, вибрати день там, в дейпікері, який є частиною фільтра. Та. Ось такі відбувалися речі. Та. Ще цікавою проблемою було те, що я там, наприклад, там 2-3 дні писав, все імплементовував, та, але рани все локально на JSON-ах. Потім там, ну окей, треба попробувати, як воно раниться там на staging environment чи там на QA environment. Та. Ну, а там є логін-сторінка. Та? Ну, зазвичай, от логін-сторінка в більшості веб-аплікацій, вона собі стоїть окремо, живе своїм життям, написана непонятно на якому коді. І зазвичай вона там, якщо Angular, то вона не Angular. Та? Ну і проблема. Тобто ми заюзали протрактор, він має працювати суто з Angular, а логін-сторінка не Angular. Та? Тобто, як же зайлайнити наші виконання наших тест-кейсів з цим restriction, та? Ну і це, в принципі, десь хтось передбачив, та є така річ, яка відключає синхронізацію на рівні протрактора. Синхронізація, що це мається на увазі? Що протрактор не шукає присутність Angular на сторінці, він не чекає виконання тих чи інших дій. Там є механізми, яким чином можна витягнути в Angular, чи є, наприклад, якісь там pending реквести до сервера, чи вони вже всі виконані, чи ні. Тобто він оцю річ не перевіряє. Так? Тобто і завдяки цьому ignore synchronization його можна виключити. Але все ж таки, тобто він ще працює. Так? Тобто ми можемо використовувати якісь інші фічі протрактора, які є Selenium based. Та? Тобто ми можемо все ж таки відкрити сторінку. Та? Ми можемо далі виконати expect операцію. Цей трік, наприклад, ми чекали на username field. Username field це був звичайний селектор та? По класу. Ой, не туди. Наступний крок це був просто заповнити поля. Та? Ми могли туди забити будь-яке значення з конфігу. І такий трошки нефеншуйний метод. Після того, як ми клікали на логін кнопку, ми чекали 5 секунд. 5 секунд ці чекали це. Тобто, якщо є дуже серйозна автоматизація, рано чи пізно десь прийдеться зробити якийсь такий от тайм-аут, та? Якесь таке магічне число додати. Чомусь так воно є. Тут оці 5 секунд витрачались не те, щоб загрузився повністю Angular сторінка, а на те, щоб перехід від логін сторінки до Angular сторінки відбувся, та? Щоб після 5 секунд можна було помітити присутність Angular на сторінці, хоч він там ну, не повністю там виконався. Та? І наступний крок був фінальним в логін TSUT, це те, щоб відновити синхронізацію, та? Ignore synchronization false сетнути. І відповідно таким чином протрактор починав нормально працювати. Як я показував Project Structure, Login Page та Suite був в корені, він виконувався першим, і таким чином відбувався логін. А там вже далі все відносно просто, та виконувалось нормальним фловом тест-сюти, написані згідно того підходу, який я показав. Ну і це все. Тобто 40 хвилин ніби вклалися. Тепер спробую відповісти на ваші питання, якщо вони будуть. Всім все сподобалось, всім все зрозуміло. Питань немає, так? Та, в принципі, нет. Окей. Ну, дивіться, тобто я скажу, можливо, таку річ, так? Що такі ще, тобто якесь summary, та? Дуже часто на проектах не роблять автоматизацію, або якщо роблять, то стають на граблі кілька разів, та, щоб дійти до того стану. Я знаю, що SoftServe має там, наприклад, на Java якусь свою ліпку, там підхід, який дає automation інженерам готовий solution, яким чином писати цю автоматизацію. Я не впевнений, що він є на JavaScript, і це, ну, мені здається, доволі зараз складно зробити. Та?
з урахуванням тих всіх фреймворків і того всього, та, які існують зараз. Але ну, я думаю, якщо у вас серйозний проект, він довго тянеться, рано чи пізно, десь колись постане питання автоматизації. Та? І основна суть цієї презентації, в принципі, показати, на які граблі ставав я, і в подальшому, тобто, який approach використати, та? Для побудови ваших тест-кейсів. Можливо, воно десь вплине навіть на якісь ваші попередні естімейти, коли ви будете брати це все до уваги. Ну, сподіваюсь, було корисно, було цікаво. Наразі я більше не маю що сказати, хіба хтось надумав якісь питання задати.